святы. Пачуй, Пане, голас мой, калі я клічу Цябе. Ты моя дапамога, не пакінь мяне, Божа, мой збаўца. У імя Отца і Сина і Духа Святого. Пан з вами. Вітаю вас на святої мши, початку нового тижня, певна, початок неділя, Боже благословення, але працовні дні, нехай добрий Бог благословить і нам в цьому тижні, і всім нашим братам і сестрам в їх праці, обов'язках, нехай добрий Бог сприяє. І, певно, тепер час екзаменів для молоді, студентів, і тому просьби так само об ласках Божих і для студентів екзамени для Владислава Кобяка, Боже благослови, і його родних і близьких, як так само всіх студентів, і особливо так само день народження Полінки, 15 років, і ласки Божої для сім'ї Віктора, Олени, Романа і Єгора, Божого благословення і день народження, ласки Божої і опіки Богородиці, як і для Йосифа Любецького, ласки Божої і допомоги в дальнейшем житті. Перепросим Бога за наши грехи, каб мы могли годно скласти найсвятейшую ахвяру и быть выслуханными. Повядаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешив я вельми думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня. Нехай змилуется над нами Бог Усемогутний, і, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся об ласках для наших детей, внуков, студентов. Боже, благослови. Всемогутный Боже, наша моц и надея, мы, слабые люди, без Тебя ничего не можем. Выслухай наши молитвы и допоможи нам Твоей лаской, каб наша воля и наши учинки были сгодными с Твоими заповедями. Раз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живи и владарить, в єдності Духа Святого, Бог празднующий веки вечные. Читання першої книги Володарстваў. У той час у Набота ізраїльтянина був у Ізраїлі виноградник каля палаца Ахаба, короля Самарийского.
Сказав Ахав Наботу: «Отдай мне свой виноградник. Я зраблю з яго сад згароднений, бо він близько до майго дома. А замест яго дам табе виноградник лепшы за гэты, або калі заўгодна табе, дам табе срэбра, колькі ён каштуе». Але Набот адказаў яму: «Пан забараняе мне, каб я аддаў табе спадчыну бацькоў маіх». І прыйшоў Ахаб дадому свайго устрывожаны і раззлаваны тым словам, якое сказаў яму Набот ізраільцянін, кажучы: «Не аддам табе спадчыну». І лёг на ложак свой і адвярнуўся тварам да сцяны, і не еў хлеба. І ўвайшла да яго жонка ягона Ізабель і сказала яму: «Чаму засмучана душа твая? Чаму ты не есі хлеба?» Ён адказаў ёй: «Бо я гаварыў з Наботам ізраільцянінам і сказаў яму: аддай мне виноградник свой за срэбра, або калі пажадаеш, дам табе іншы виноградник замест гэтага». Тады ён сказаў: «Не аддам табе винограднику майго». Сказала яму Ізабель, жонка ягоная: «Ты цяпер валадарыш над Ізраілем. Стань, хлеб і будь спакойны, я здабуду табе виноградник Набота ізраільцяніна». І напісала яна ад імя Ахаба лісты, і запячатала іх ягонай пячаткай, і паслала старэйшынам і знатнымі, былі ў ягоным горадзе і жылі з Наботам. У лістах яна пісала так: «Абвясціце пост і пасадзіце Набота на чале народу, і насупраць яго пасадзіце 2 нягодных людзей, якія б сведчылі супраць яго, кажучы: ты зневажаў Бога і караля. Потым выведзіце яго і ўкамянуеце, каб ён памёр». Зрабілі так мужы горада ягона, старэйшын і знатны, якія жылі ў горадзе ягоным. Падала ім Ізабель, як было пісана ў лісце. Абвясцілі пост і пасадзілі Набота на чале народу, і ўвайшлі 2 нягодных чалавекі, селі насупраць яго, і сведчылі гэтыя нягодныя людзі супраць яго народам, і казалі: «Набот зневажаў Бога і караля». Вывелі яго за горад і пабілі яго камянямі. Паслалі да Ізабелі сказаць: «Набот укаменаваны і памёр». Калі Ізабель пачула, што Набот укаменаваны і памёр, сказала: «Стань, вазьмі ва ўладанне виноградник Набота ізраільцяніна, які адмовіўся даць яго табе за срэбра, бо Набот не жывы, а памёр». Калі пачуў Ахаб, што Набот памёр, стаў, каб виноградник Набота ізраільцяніна взяць яго. Не зразумей стагнанні маі. Пачуй, Пане, мае словы, зразумей стагнанні маі. Прыслухайся да голасу крыку майго, валадары Бог мой, бо да Цябе малюсь. Пане, зразумей стагнанні, бо Ты Бог, які не жадае беззаконня. Грэшнік не будзе жыць каля Цябе. Справядлівыя не вытрываюць перад Тваімі. Ненавидишь их. Загубишь ты, кто кажет, человек кровожирный, подступный, брыдкий. Пане, зрастания мои. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слово Твое светоч для моей ноги и святло для моей стежки. Пан з вами. Читання Святого Євангелія поводле Матвея. У той час Єсус сказав своїм учням: «Ви чули, що сказано: око за око і зуб за зуб.
А я вам кажу, не противіться злому. Коли хто ударить тебе по правой щоце твоей, подстав ему и другую. Коли хто захоче судиться с тобою и взять тебе кошулю, отдай ему и плащ. И коли хто тебе змусить идти с ним 1 милю, иди с ним 2. Тому, кто просит у тебе, дай. И не отворачивайся от того, кто хочет позичить у тебе. Это слово Пана. Нехай слово Євангелія імуть прахів. Хвала Єсусу Христу. Шановні, слово Євангелія, як і попереднє читання Старозаконня про відкритість на ближнього, щоб була відкритість не зуб за зуб, помста, а щодрость. Тільки так. І Ісус наставляє далі, як чуємо, бо Отець ваш Небесний дає дощ всім і праведним, і грешникам. Бо Отець ваш Небесний посилає ласку урожаю всім. Бо Отець Небесний дає сонце, щоб світило і давало життя всім. Добре. Бо часом люди, як і ми це розуміємо на своїм життєвому шляху, нас, чи наших дітей, братів, сестер, то спочатку така була, чи триває на сьогоднішній день, а в опиранні ласці Божій. Не буду, не хочу, не маю часу і так далі. Але проминають годи, якийсь період часу, і чоловік розуміє, що був неправ. І те, що ми називаємо, сьогодні чоловік навернувся, чоловік довірив Богу і стали справді добрими, це нормально. Бо якщо поглядеть сонми святих, вони ж не були самої колиски, уже там святими, скільки різного було в житті. Наверталися, розуміли. Як візьміть той же Саул, апостол Павел, який, як сказати, пачками забивав перших християнів, їздив, бігав всюду, а Господь промовив до його: «Саул, Саул, кому ти мене переслідуєш? А хто ти, Пані? Я Христос». І бачимо, що справді ласка Божа терпелива. І як теологія навчає, ми ніколи не можемо сказати, бо це буде перед Богом судити. Не судите, не будете судимі. Навіть на великого грешника, який помер чи помирає, ми не можемо сказати, що все проклятий. Не дай Боже. Бо якусь ломаную секунду, коли тая душа, тоє сознання чоловіка шкодує, перепрошає, крик душі, як ми називаємо, все. Господь своєю милосердністю вириває з кіпчуров сатани ті душі. А ми вже, ні, це все, це кончені люди. Ні. Не судите перед Богом, покиньте суд Всевишньому. І тому ми чуємо, Ісус дає нам наставлення, як і апостолам,
ви чули, що зуб за зуб. Помста. Ти мені зробив шкоду, я ж так само відплачу. Ні. І далі Ісус наставляє, ідіть, пробачайте, робіть. Бо якщо ви справжні діти Божі, зирните позірком в небо. Дощ вчора і сьогодні, сонце, погода, урожай всім. Хто славить Бога і хто його переслідує і зневажає. Господь йде за кожним не 1000 милів, а все життя. Ангел-опекун, ласка Божия, Божая милосердность, молитва Костела, молитва батьков, братов, сестер, родичів, народа, за ту чи іншу душу. Идем не 1 милю, идем життя, идем годами, десятигодиями. Идем и молимся, идем и молимся. Виник есть? Виник есть? Бо, ще сказати так, 25 годов, де може і менее, або 30 тому, если сказать, что в Борисове вернуть костел, трудно. А что побудуешь еще новый? Вы что, кто будет ходить? Никто не ходит, все неверующие. А Господь неспешливый. Поволі, поволі. Повстала тут святиня. Будуються святині там, де є люди. І на сьогоднішній день. І да, світ має свій нажим, свої всі погляди. І, іде боротьба за душі. Але Костьолу, Богу, в першу чергу іменно потрібні душі. А світ розуміє, що ми якби тягнемо людей, щоб нас було більше. А тут іде, щоб люди познали Бога і були на своїх місцях праці, служби, але з Богом сумленно, щиро. І студенти, і діти, і внуки дні народження, і сім'ї наші. Боже, благослови будучим. І ось тут ми вчимося, що не молитві нашій просить Бога ласки, віри для нашого народу, не 1 годину, я маю в виду тую 1000 миль, 1 милю іще, йди 2. Але молитися треба не 1 тиждень, не 1 год, а іди. Петр питається Христа, а скільки ж разів мені тоді пробачиш моєму брату, який не раз мені ставить шпильки, щось завинив супроть мене? Чи 7 разів? Ісус виведе. Не 7, а 77. А в Ізраїлі 77 лічба безконця. 2 сімерки. І тому ми сьогодні чуємо ці важні слова. Навіть коли просить тебе кошулю, дай йому плащ. Роздеться? Ні. Значить, чоловік в потребі. Чоловік, Ісус має на увазі не тільки скаринку хліба, але, може, там потреба для сім'ї, для більшого якоїсь допомоги. Не означає, що справді такою, знімаєш той плащ і віддаєш. Але зверни увагу, раз він просить чи вона, значить там є проблема. А не просто, на. Это не ялмужна, это не милостиня. Милостиня, коли ми справді з вірою і з хильністю, і справді з серцем, а може вам чим допомогти? А може ви в чим маєте якусь справді потребу? А не дати грош і пайсти,
Самі розумієте. Одна справа просто якоїсь так кинуть, а інша справа, коли чоловік до нас промовить одно добре словце. Все? Це теплей, чим той полтинник там, чи та якось. Ісус керує нас глибей до зрозуміння, а не просто ось роздіньтеся, віддайте все і бігайте за всім. Ні. Вникніть, чому чоловік об этом просить. І ви зрозумієте. І тому ми, шановні, в молитвах, от сьогодні навіть, ми молимося за всіх наших братів і сестер, які в школі, інститутах, на праці, службі. І вони в своїм життєвому барабані. А ми просимо, Боже, благослови їх. Ми за ними йдемо з тим плащом. Ми за ними йдемо тою лишню милю. Молитвою, благословением. Тому люди шли и будут идти в храмы. Помяните, помолитесь, послужите на хвалу Божию в тих чи інших просьбах, як і сьогодні, да? Это и то и есть. Пойдите со мною кришечку, да поможите перед Богом. Тому люди йдуть на набоженство. Тому люди йдуть і ахвярують в сенсі, просять допомоги, помолитеся, записки, ті пам'ятки і так далі, випомінки. Але тут не йде то, тільки яку ахвяру складе плата, а йде, як ведає, то помоляться, і це буде допоможна молитва їх просьбам, їх молитвам, той чи іншої сім'ї. І Бог приподимає, бо що Ісус каже? Де вас двоє чи троє, я ще рад вас. Чому? Однодумно. Присобрані в моє ім'я. Там гармонія, там однодумна згода, там одна просьба, конкретика і так далі. А де навіть двоє чи один і не знає, що робити, а де двоє і сварка, а де троє взагалі без розуміння і так далі, там нема. Але хто собраний двоє чи троє, ім'я моє, я ще рад вас. Тому люди шли і будуть йти в церкви і костьоли і просити молитви. Ось це і є. Тая кошуля, той плащ, тая миля і так далі. Тому, шановні, нехай сьогодні Всевишній одарить нас тим світлом розуміння волі Божої, яка нас підтримує, освячає, і ми, навіть зараз, почувши це слово Євангелія, ми відчуваємо, що ми Богу завжди потрібні. Незалежно в якому зрості, бо на хвалу Бога треба молитися за цей світ, за всіх, просити Бога, славити Бога. Не тільки ангели на небі, святий, святий, святий. Господь хоче, щоб земля була святая. Щоб на землі були, пробачте, не плівки нарекання на Бога, але так само хвала Богу на вишенях, а на землі спокій людям доброї волі. Так що самые тяжкие хворые, самые, если они молятся с Богом, то это менавіта тая взнагорода, то сотні тисяч, мільйони не моляться, не славять Бога, не докранаються до нічого святого. А тут ті терпячі, і Господу милая эта ахвяра. Бо знайшлася душа, одна, другая, тисячная, яка на своїх великих терпіннях, але з Богом. Так що
ми завсёды будем патрэбныя Богу в святыні, нашим разумным, цярпялівым такім жыцці, дарозе жыццёвай і, пэвна, заступніцтва Божа, прабач ім, Божа, дай ім час такога навяртання, асязання, зразумення святла, каб людзі ўсе Цябе славілі. Таму мы і молімся, вось як і сёння в малітве, і на выстаўленне, то Божа, Твой Сын Єсус Христос збавіў всіх людей. Чуєте? Збавіў. А люди уже повинні самі підійти до Христа. Ми маємо право. І дай Боже, щоб люди зрозуміли, а ми витривали. Амин. Молимся. Ісуса Христа, наставника нового заповіту, несем до Бога покорные просьбы. Молимся за папу Льва XIV, каб Бог одарил его здоровьем и ахову дзеля добра Костёла. Тебе просим. Молимся за Айчину, каб, дякуючи Божьей ласке, она могла тешиться моральным здоровьем своих громадян. Тебе просим. Молимся за покривджених ближніми, каб Пан Єсус дав їм сутяшення і дар пробачення. Тебе просим. Молимся за померлих, каб яны опинулися в ліку збавлених. Тебе просим. Молимся за нас самих, каб у ім'я Христа мы давали тим, хто просить у нас. Тебе просим. Всемогутний, вічний Боже, Ти вучиш нас любить і пробачать. Вислухай наші молитви і допоможи нам жити Євангелієм. Праз Христа, Пана нашого. Благословлений. Благословлений Ти, Боже. Вона стала для нас духовним. Благословлений Ти, Боже. Прийми нас, Господи. Молитеся, брати і сестри, щоб мою і вашу ахвяру прийняв Бога Отець Усемогутний.
свого, так само на користь нам. Боже наш Отче, Ты умацовываешь нас хлебом и вином, и в их даешь нам сакрамент, что нас обновляет. Зроби, каб ми завсюди черпали з Його силу для душі і тіла. Раз Христа Пана нашого. Пан з вами, гору серцем. Подякуєм Пану Богу нашому. Та правди годна гета і справедлива, слушна і збав'єнна, каб ми завсюди і всюди Тобі дяковали, Пане, святий Ойча, всемогутний, вечний Боже. Ты в любови Твоей створил человека, а коли он заслужил справедливое осуждение, Ты откупив его в своей милосердности, праз Христа, Пана нашего. Праз Його Твою велич прославляють хори аньолов, які завсюди радуються перед Твоїм обличчям, просим, каб і наші голоси долучилися до їх, разом з ними співаючи. Осанна на вершинях, благословлений той, хто приходить на Пана. Айой, Анна на вершинях, ославлений той, хто приходить. Пана. Та правди Божа, Ти святий, Ти криниця всялякої святості. Тому просим Тебе, освяти гэтые дары росою Духа Твоего, каб яны сталися для нас телом и кров'ю нашего Пана Иисуса Христа. Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и подяку Тебе складаючи, ламав и роздавав своим учням, кажучи: «Бярыце и ешьте з гэтага все, бо гэта ёсць тело мое, якое за вас буде видано». Подобним чином по вечері взяв келих, знову Тобі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Бярыце і пійце з його все, бо гэта ёсць келих крові моєї, нового і вечного заповіту, якая за вас і за многих буде пролита дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на мою памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Визнаю моє прение. Поминаючи смерть и воскрешение Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Божа,
хліб життя і келих збавлення, дякуючи, хто зробив нас годними стоять перед Тобою і служить Тобі. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіла і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Боже, про костел Твой, розсіяний по всім світі, доскональ його в любові, разом з папом нашим Львом XIV, біскупом нашим Юзефом і всім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули в надії на воскрешення, і про всіх, хто в Твоїй ласці одійшов з гэтага світу. Боже, дозволь їм убачить світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб і ми заслужили удел в житті вічним, єдності з Найсвятейшою, Богородицею Панною Марією, со святим Юзефом, її обранником, со святими апостолами, святими Симоном Апостолом і Оленою, слугою Божим Едвардом Войниловичем, святими Білорусі і всіми святими, які з прадвеку подобалися Тобі, каб з ними і ми хвалили і прославляли Тебе про Сина Твоего, Єсуса Христа. Праз Христа, з Христом і в Христі, Тобі, Боже Ойче Всемогутній, єдності Духа Святого, вся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Молимся Отцу Небесному, як нас навчив Єсус Христос. Ойче наш, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденно, дай нам и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым. И не уводь нас в погубу. Просим Тебе, Боже, збав нас от усього злого, дай ласкаво спокой у дні наші, нашому народу Беларусі, да поможи нам у милосердності Твоєї, каб ми були завсюди вольні від граху і заховані від усялякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і пришестя Збавця нашого Єсуса Христа, по Твоє. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм: спокой покидаю вам, спокой мой даю вам, просим. Не зважай на грехи наші, але на віру костела Твоего, и будь ласкавый, згодна з Твоєю волею, одарить його спокоєм і єдністю, які живеш і володариш на віки вічні. Спокой Божий, нехай завсюди буде з вами. Передайте ближнему и мне знак спокою. Покой нам.
Гета ягнець Божий, ось той, який бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, але скажи только слово, и буде оздоровлена. Тіла Христа нехай заховає нас на життя вічне. Кров Христа нехай заховає нас на життя вічне. Ойче святий, заховай в ім'я Твоє тих, кого Ти мені дав, щоб вони були одно, як і ми.
Молимся. Боже наш Отче, святая коммуния, якую мы приняли, означает єднання верных у Тебе. Зраби, каб яна подтримливала единство в Твоим костеле. Раз Христа Пана нашого. Няхай буде похвалений. Amen. Kyrie eleison. Chryście, poczuj nas. Ojcze z nieba Boża, Ty nieodkupiciel światu Boża, Duchu Święty Boża, Świętая Trójca Jedyny Boża, serca Jezusa Syna Ojca Spradwiecznego, serca Jezusa w łonie Dziewy Maci Duchem Świętym stworzone, serca Jezusa со Словом Божьим istotно zjednane, serca Jezusa безмежной величи, serca Jezusa świętynia Boga, serca Jezusa sialiba najwyższego, serca Jezusa domie Boży i brama nieba, serca Jezusa полымнеючее вогнище милости, сердце Иисуса справедливости, любови, скарбница, сердце Иисуса добрыни и любови полное, сердце Иисуса всех цнотов, глубиня бездонная, сердце Иисуса всялякой хвалы найдостойнейшее, сердце Иисуса володари з'єднання всіх серців, сердце Иисуса, в яким все скарби мудрости и умелости, сердце Иисуса, в яким вся полнота божства, сердце Иисуса в подобанні Отця Небесного, сердце Иисуса, з повноти якого ми всі отримали, сердце Иисуса прага от вечных вышиняв, сердце Иисуса терпливой и великой милосердности, сердце Иисуса щедрое для всех, кто до Тебе звертается, сердце Иисуса криниця життя і святості, сердце Иисуса милостивление за грехи наши, сердце Иисуса наполненное зневагами, сердце Иисуса злочинствами нашими змученное, сердце Иисуса послухмяное аж до смерти, сердце Иисуса дзидой пробитое, сердце Иисуса криниця всялякого сутешення, сердце Иисуса життя і воскрешення наше, сердце Иисуса спокой и поєднання наше,
Серця Єзуса живая ахвяра за грехи нашим. Серця Єзуса збавлення тих, хто на Тебе сподяється. Серця Єзуса надія тих, хто в Тебе помирає. Серця Єзуса радость усіх святих. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу. Єзу тихий, покорний серцем. Молимся, всемогутний вічний Божа, глянь на серце наймилейшего Сина Своего, на хвалу и ахвяру, якую Он складає Тебе за нас грешних. Змилуйся над тими, хто просить Твоей милосердности, и даруй им в имя Сына Своего, Єзуса Христа, який з Тобою живе і владарить на веки вечные. О Єзу наймилейший, Откупитель роду людського, глянь на тих, хто покорно схиляється до подножжя Твоего алтарам. Що не кожний з нас щиро віддається найсвятейшому серцю Твоєму, щоб ще більше з'єднатися з Тобою. Многие зусім не ведають Тебе, многие отвернулись от Тебе, погорджаючи заповедями Твоими. Змилуйся над одними и другими, о Єзу найласковейший, и притули всіх до святого серця Своего. Владаром будь нам, о Єзу, не тільки вірникам, які ніколи не відступилися від Тебе, але й синам блудним, які Тебе покинули. Будь владаром для тих, хто помилково чи празня згоду одлучився від Тебе. Приведи їх до пристанку правди і одинства віри, щоб хутко настала одна овчарня і один пастир. Одари костел Твой безпечной свободою. Дай всім народам спокой і згоду. Зроби, щоб на всій землі от краю до краю один взносився голос. Молитва о беатифікації слуги Божого Едварда Войніловича, якого завтра, день смерті, одиходу до Господа, годовина смерти. Ойче Небесный, славной особе Божьего слуги Эдварда, Ты открываешь нам величие христианского духу, любови и служения Богу и ближним, что выявлялось в Его заклику полным покоры, так хотел Бог. Черпаючи силу в молитве и сакраментах, и Он заставался верным мужем и батьком семьи, державным деячам и будовником святыняв. Живая вера была Его внутренним святлом, походнею добрыни и справедливости до людей різних віровизнаннів, у яких завсюди бачив брата і сестру, а дітям-сиротам був ойцом і опікуном. Добрий Боже, дай и мне зразуметь Твое земное и христианское покликание,
Открий серце моє на Твою святую волю, бо тільки тоді я змогу зробити більш доброго для своєї душі, сім'ї, батьківщини, християнського народу і всього чоловічства. Об'яви Твою святую волю про заступництво слуги Твоего Едварда и выслухай просьбу мою об ласках чуду, оздоровлення, навертання, спокої в серці, сім'ї, народі, якую взношу до Тебе з надією, що в хуткім часі Ён буде включений у лік Твоїх святих. Амінь. Святий Архангеле Михайле, молимся. Божа, праз пасхальную таямницу Христа Ты откупил всех людей. Заховаем нас справу Твоей милосердности, каб ми неспинно згадуючи таямницу нашого збавлення, достоїлися тримать яє плен. Праз Христа Пана нашого. И хвала, и подяка